Займають дуже великі призові місця на різних олімпіадах. Вони займають як не перше, то друге місце. Тобто, як не срібло, то переважно звало. Ну, і бачимо, що не є воно великою проблемою. А ви всі тримайтеся, ми за вас теж будемо своєї сторони піклуватися. Бажаємо вам міцного здоров'я, постійно літніх сонячних днів і всього вам найкращого. Вам, вихователі, щиро дякуємо. Звичайно, збережемо. Приємно мені черговий раз бути у вас в фонді. Дуже приємно бачити знайомі лиця, дуже приємно всі ваші дочки бачити, всі мене добре знаєте. І всі вітаємося, десь коли зустрічаємося на дворі, це мені дуже приємно. І хочу вам побажати, щоб цей день сьогодні святковий, щоб ваш настрій був такий дуже літній. Може, сьогодні перший день літа, а літо – це пора дитинства, пора розваг, пора якихось таких позитивних вражень. І хочу, щоб вам побажати, щоб у вас все складалося так, як найкраще, і щоб ваша дружня, дружній колектив ваш процвітав, у вас тут тільки були найкращі вихователі, щоб все вам тут було весело, цікаво, щоб все було класно. Я вас вітаю і бажаю всього найкращого. Дякую.